Доброе утро. Доброе. Будете ссориться или вот так агрессивно смотрите? С намерением ссориться? Или нет? А есть Святошинская, Гриневич фамилия. Все нормально? Здесь водительская, никто вас не покажет. Мном надо? А? Я вас не чую. Не покажете посвящение, каких вас мы не А это вопрос или предложение? Не, ну я питание, я разумею. Не, ну я даже не знаю, вы так поставили такую ситуацию тупиковую. Чего? А чего же вы запитали? Вы мене просите, чи требуете, чи запитуєте? Ні, ну требувати це як. Вимагати требувати це трошки не те. Ну, в принципі, ви, якщо законопослушний водій, то зобов'язані предоставити. Законопослушний. Ще раз. Законопослушний, говорю. Тут не покажете? Коре. Якщо причина цікаві вас, вас там дальнє світло було приїжджати. Габарити. Що воно було вімкнуте ще раз? Світло, світло дальнє. Чи то ксеноне у вас? Середнє було. Інспектор Гриневич, так? Тобто, ви... Віталій Григорович. Віталій Григорович, а ви сьогодні щось вживали? Ще раз питання. Ви сьогодні вживали щось? Ну таке. Справа тим, що я не вживаюся. Зовсім. Я теж не вживаю, але якось воно трохи не сходиться. Я вам питання не задавав, чи ви вживали, чи не вживали. Я ж вам таке питання не задавав. А ви з якого району? Ви Святошинський? Святошинський, так. А можна ваше посвідчення? Ще раз. Посвідчення ваше можна подивити? Подивитися. О, значка бачу, не видно, не видно місця. Ну, 4,65. Ну, 4,65, а посвідчення? Коля, не питаєш, а ви не покажете посвідчення? Ні, ну чого? Стаття 5 з мене... Подивіться з камери. Обов'язково. Камера не з ним не надо. Ви тут станьте, ось ви тут станьте. Гриневич до 15 років. Добре, добре. Здравствуйте. Здравствуйте. І у вас нема значка? Ну де ж він у вас? Ну дивіться. Немає у вас теж значка. Я раз побачив. Що ж ви порушуєте? Ну як що порушує? Така ситуація в країні. Заховали значки на всякий спосіб. Така ситуація, так. Знімати хочу, такі посвідчення, чи показувати, чи не показувати. В принципі, не показує ніколи, правильно? Не поняв ще раз. Посвідчення обов'язково, не пред'являєте ніколи. Як це ніколи? Пред'являєте? Звісно. А в дані? Пострадав не показує. Не, ну... Я вже сьогодні вже четвертий. Коля, вже пора показувати. Не, ну, звісно, можу показати, але це мені... І це платно. Ні, не платно, 50 гривень, і він покаже. Я 50 доплачу, він вже 100 бере. Ви даєте 50, я доплачу полтинник, і він вам покаже. Чесно, я даже не знаю, що... Ви мене поставили таку ситуацію. Чому? Ну, чим? Запитали, чи... Поведінкою чи? Чи будемо лаятися, чи не будемо лаятися. Ну, я підходжу до автомобіля, бачу, я якось так агресивно настроєю. Може, і ні, може, мені так довго. Я сиджу і мовчу. Не дергаюсь, нічого не роблю. Да, як же я можу? Ситуація така в стране. Я сиджу агресивно, але... Ну, з вами приємно. Я ж не агресивно сиджу. З вами приємно. Чесне слово. З вами приємно. Я можу їхати. З тобою приїхав. Як же ти можеш? Біжи, посадь до мене машину. Ми поїхали, ти побудеш. А що, ми з тобою приємно, з нами є. Може, ми з вами застанемо? Ви знаєте, Колю, на Петропавловську, Барселону? Я можу почекати. Ти завезеш їх тут? Не хочу. Повірте, що в мене все є. Ну, все... Я вам вірю. Все... Справа тим, що я бачив ваше все... свідчення, я бачив ваше. Все насправді. Навіть у мене
номера проверяли, чи вони рідні, чи не рідні. Там, може, посвідчення тільки класно, але там автомобіль я бачу. Форд 12, все як положено, все чітко. Да. Інспектор Шкрябов навіть там брав експертизу на язик з цього з номера. З номера з якого? Заднього. А наше на язик? Ну, експертизу проводив. Нема такої експертизи. Ну, а він так робив. Так, розважаєте, що? Ні, так? А він так, мене не видів, він так робив. Він підходить, зайде до машини, я так по этому чіп-чіку, ну, підходить, каже, о, я бачу, що у вас там номер, то-то-то. Світлиться, починає мені розказувати. Все освітлено, все добре, так? Да. Ну, бачите. Добре тут. Щасливо на дорогу. Щасливо. Трохи наоборот, дуже не будь. Нам щасливої дороги. Ще раз. Нам щасливої дороги, а вам щасливих этих. Служби. Попутчиків. Попутчиків. Багатих. Так, таких. Дуже добре. Подвипивших. Спасибо. Що спасибо? А у вас є плани по протоколам чи немає? Вас не заставляють? Бо от мені жалувалися. Водителі нам жалуються. Ну що? Жалувалися водителі і жалувалися працівники, що опять от плани по протоколам. Ну ще не знаю, їх ніколи не було і. І немає. Який ви іскренні прапор? Просто у вас є Святошинському ГАІ от, святий екіпаж. От, чесно, от, ну, так, це як... святі люди. Ну, як, святих людей немає. Святі вони... Ну, є. От у вас Святошинський є святий екіпаж. Це який? От, на чому? На машині. Я розумію, що вертольот... Ну, так об'ясни, що це таке. Нам уже теж цікаво. На Ланосі, на зеленому. На зеленому? Да. Не, ну, помню, чим ми так не помню посвятилися. Ну, от нормальні, адекватні інспектори служать по закону, як вимагає буква закону. Ні шах вправо, шах вліво, ні такого немає. От іменно, іменно по букві закону. Може бути? Серйозно, стільки з ними общався, і вчителя з ними общалися, там, ну, взагалі. Даже намека немає там, щоб вони щось зробили не так, як треба. Це добре чи було? Це отлично. Та щоб всі такі були, це ми. Поступово до цього. Ми б їм пам'ятники ставили. Поступово. Ні, то пам'ятники живим не ставили. Ну як не ставили? Ми б так би і не живим і ставили, бо чому ми б дивилися. Власне, у вас тільки один екіпаж такий є. Я стараюсь зрозуміти, але не можу. Ні, я не пам'ятаю ці фамілії, номер там. Ну, кажу, факт в тому, що з ним общався, там взагалі люди шикарні. Кошерні. Щось неприємно, і дивно поїхали. Щось таке про. Ладно, добре, ми поїхали. Добре.